Перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, що на базі центру патології серця та судин у Мукачеві вже працює ангіограф. Його для закладу закупили силами Міністерства охорони здоров'я. Ліцензію на використання обладнання отримали наприкінці червня. А команда спеціалістів напередодні пройшла відповідне навчання. Цитата з перших днів роботи лікарів, завдяки потужному і сучасному апарату рятують життя. Зокрема, провели вже близько 30 коронографій, 6 стентувань. Здійснили карбоксі нижніх кінцівок, периферичну ангіопластику. Щоб усвідомити важливість такого обладнання, достатньо розповісти про два випадки, які вже відбулись за лічені дні роботи медиків. До закладу потрапив пацієнт із інфарктом та хронічними патологіями серцево-судинної системи. У таких ситуаціях ризики летальності становлять 90%. Завдяки процедурі стентування за допомогою ангіографа чоловіка вдалося врятувати. Ще один Закарпатець зберіг ногу завдяки ангіопластику. Пластиці підколінної артерії. Без процедури ризик ампутації нижньої кінцівки становив 95%. Потужність обладнання дозволить лікарям проводити понад тисячу судинних оперативних втручань на рік та рятувати життя пацієнтів, повідомив перший заступник. Продовження випуску п'ятниці, 8 липня, говоримо про таке. Після нашої перемоги відновлюватись доведеться не лише комунікації, дорогам, будівлям, а й реабілітувати людей. Сотні тисяч українців після поранень потребуватимуть відновлення, лікування та адаптації до мирного життя. Таку думку на своїй сторінці у Фейсбук висловив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Про необхідність будівництва сучасного реабілітаційного центру на території Закарпаття говорили з міністром охорони здоров'я Віктором Ляшко під час його візиту в область на початку червня. Минуло зовсім небагато часу, а ми вже можемо розповісти про перехід від ідеї до її реалізації, розповідає Мирослав Білецький. Днями у місті Лугано в Швейцарії представили план після воєнного відновлення України. Одним з його пунктів став саме новий реабілітаційний центр для військових і цивільних, який планують збудувати на базі санаторію човен на Хущині. Запаморочливі краєвиди, мінеральні джерела, гори, ліси, поряд із сучасним обладнанням, передовими технологіями, висококваліфікованим персоналом зможуть повернути до життя кожного, у кого зранені війною тіло. Та душа, повідомляє перший заступник. Команда фахівців вже працює над проектом інноваційного реабілітаційного центру човен з використанням новітніх технологій, сучасних архітектурних рішень та екологічних матеріалів. Основна ідея проєкту створити сучасний технологічний простір, який включатиме існуючі та нові будівлі, утворюючи єдиний архітектурний комплекс. Охоплюватиме він пацієнтів на всіх етапах життя, сприятиме поверненню до нормального життя не лише пацієнта, а й усієї сім'ї. Після запуску реабілітаційний центр човен буде одним із найпрогресивніших в Україні вдячний за клопітку працю та креативні ідеї всіх учасників проекту команді міжнародного архітектурного бюро моноархітекс благодійному фонду Добродія, Міністерство охорони здоров'я і всім, хто втілює цей сміливий проект у життя, повідомляє перший заступник голови Закарпатської ОВА.